Доброго ранку. На часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Сьогодні вранці сталася аварія у Хмельницькому. Водій автомобіля «Део Ланос» збив пішохода на перехресті вулиць Староміської і Кам'янецької біля зупинки «Юність». Як повідомив керівник прес-служби патрульної поліції області Роман Мартинюк, чоловік переходив дорогу на пішохідному переході. Наразі на місці працює два екіпажі патрульних. Деталі аварії встановлюються. Цієї ночі патрульні зафіксували понад 58 випадків порушень правил дорожнього руху, зокрема, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та керування автомобілем під час розмов телефоном. У Хмельницькому на службу 102 надійшли 47 викликів. Шестеро дітей народилися впродовж доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Про це повідомила чергова акушерка медичного закладу Лідія Ланкевич. За її словами, на світ з'явилися 5 хлопчиків та одна дівчинка. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 850 грамів, найбільша – 3700. Сьогодні Хмельницький міськрайонний суд вирішуватиме питання про застосування заходів медичного характеру до юнака, який з ножем напав на 9-річну дівчинку. Про це нам повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Ця подія, нагадаю, сталася 14 червня в одній з багатоповерхівок у Хмельницькому мікрорайоні Озерна. На дитину напав сусід, коли вона перебувала у тамбурі біля квартири. Після нападу хлопець втік, а дитину забрали до лікарні. Затримали юнака за добу в Києві, йому інкримінували замах на вбивство. Судово-медична експертиза встановила, що він на момент нападу не усвідомлював своїх дій. Слідство у цій справі завершилося. Про рішення суду повідомимо у наших наступних випусках новин. На розі вулиць Степана Бандери та Зарічанської у Хмельницькому облаштовують сквер. За проєктом тут висадять 15 декоративних дерев, розмістять 7 лавок, 17 лавок та 8 велопарковок. Передбачено у цій зоні і автопарковку. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка, ремонтувати цю ділянку підрядник почне у другій половині вересня. Наразі триває тендер. Ми виконуємо там на цій ділянці мощення плиткою, створення зелених газонів, створення екопарковки, міні-скверу з сучасним освітленням, створення самої площі, на якій буде розташований пам'ятник Степану Бандері. Основна сума коштів йде на мощення цієї зони. Передбачається встановлення 6-7-8 видів бруківки, яка і вібробрисована, і гранітна. Розчистку русла Південного Бугу розпочали у Хмельницькому. Сьогодні з 9 ранку комунальники працюватимуть поблизу вулиці Трудової, де протікає річка. Про це нам повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, під час розчистки комунальники знаходять багато боєприпасів часів Другої світової війни. Тож до цієї роботи залучають і надзвичайників. Чиститимуть русло Південного Бугу на відрізку від цукрового заводу до вулиці Бандери впродовж найближчих 3 місяців, сказав Василь Новачок. На цей проєкт з міського бюджету в цьому році виділили 1,5 мільйона гривень. Більше про це дивіться у наших денних випусках новин. А поки що це вся інформація на цей час. До зустрічі в ефірі.